Вітаю. Сьогодні вийшли гуляти і почали згадувати, як в цей період ми завжди мали свято День медика, і які були в цей час у нас приємні моменти. А було так, що завжди третю неділю червня День медика в Україні, і напередодні, в п'ятницю, усім колективом, хірургічне відділення наше, лікарі, медсестри збиралися і виїжджали на природу, жарили шашлик, танцювали, випивали разом, веселилися. І кожного року, скільки я працював, незмінно це свято відбувалося. Я навіть настільки любив то свято, що старався завжди сам то все організувати, закупляв м'ясо, маринував той шашлик. Спеціально раді цього закупив апаратуру собі. Це були такі великі колонки, мікшерний пульт, різні там світлові прилади, і влаштовував дискотеку. На озері в Наварії. Так. А потім я приїжджала, тебе забирала. Два апарата на диски, мікшерний пульт, свисток, мікрофон, коробка з дисками. І я крутив дискотеку. І було дуже весело. Так. А ми з дівчатами з лабораторії то в ресторані відмічали собі День медика. Теж в Чумацькому шляху могли відмічати. Або в Златі. Ну, і завжди теж в п'ятницю відбувалася урочиста частина в клубі у нас. Медики йшли, всі наряжені, з причосками. Слухали різні виступи, хтось співав пісні, ми з тобою співали часом. Ну, часом один раз виступали. Ну, а разом один раз і... Один раз ти сам співав «Червону руту». Так. Всіх нагороджали різними грамотами. Ішло свято, і святковий настрій був присутній цілий тиждень напередодні того свята. Але як завжди, було так, що вже всі починали, вже всі поз'їжджалися, а ти ще хворих приймав. Згадаю, тебе не завжди, ще... не завжди, але переважно так було, що я не встигав, тому що на мені було багато обов'язків. Так. Треба було ще щось докупити, треба було спочатку машиною завезти продукти, потім, поки не було великої машини, то я дві ходки мусив робити. Ну, замаринував шашлик, так? Та навіть картоплю готував. А я потім так собі з вечора збирався, і той шашлик замаринований в машині на жарі, і воно аж... Домариновувалося. Домариновувалося, аж вже зварений був. Майже готовий. Уху робили, бульбу, казан такий я мав. Ну, одним словом... Майже до третьої ночі дискотека була, ні? Завжди на озері. Так, тим потім за мною дуже пізно приїжджала, забирала то все. Так що, з нагоди нашого професійного свята, радий, що я знову медик і знову повернувся до своєї професії, з нагоди цього свята хочу всіх, хочемо всіх наших глядачів і нас з тобою, з пустомит наших медиків та й інших глядачів в Україні, які нас дивляться і є медиками, бо ми піднімаємо багато питань по медичній темі, і напевно, що є серед наших глядачів. Люди, які зацікавлені медичною темою. Вітаємо вас всіх з професійним святом. Здоров'я вам, успіхів у вашій роботі, сил переносити всі труднощі, з якими неодмінно стикається кожний лікар. Бажаємо всім вам покращення вашого добробуту, збільшення зарплат, здоров'я, в першу чергу,
покращення ваших умов праці. Це і ремонти відділень, і закупівля нової апаратури. І, ну, впровадження нових технологій лікування. Так. Ну, щоб наші пацієнти були задоволені лікарями, медсестрами і іншими працівниками медицини. Щоб ви від своєї роботи отримували задоволення, сатисфакцію. Щоб ви знали, що ви приносите користь людям. Ну і своїх дівчат я хочу з бак-лабораторії привітати. Я дуже за вами скучаю. Дуже скучаю за тим, що я не працюю в своїй професії. Але тут в Польщі я починаю вже перші кроки до своєї мети. Хочу нострифікувати диплом і працювати в своїй професії. То я тобі бажаю успіхів в цій справі. Так. І ви будете бачити покроково, що я роблю, як я роблю. Надіюсь, мені то вдасться. Ну, як ні, але то через півроку я закінчу поліцейську школу і буду тоді працювати електрорадіологом. Так що, такі від нас невеличкі привітання. Тримайтеся всім. Так. І в кінці ми побажаємо всім кохання. Щоб ви були кохані, щоб в ваших сім'ях був добробут. І покращення нашій Україні у всьому. Всього вам найкращого. Всім до па-па. Бачення. Thank you.